Майже 8,5 мільярдів гривень коштуватиме посилення українського кордону. Про це заявив голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко. Цьогоріч є тільки 235 мільйонів. Ці гроші пішли на обладнання для прикордонників. Насамперед укріплять межі окупованого Сходу та Криму. А за два роки збираються знайти гроші і посилити інші ділянки кордону. Ускладнюється завдання відсутністю не лише грошей, а навіть землі. Напередодні місцева влада роздавала людям землі оборони біля кордону, каже Віктор Назаренко. А відтак їх доведеться повертати і платити компенсації. Ходу робіт на україно-російській ділянці кордону. От нами обладнано на сьогодні 135,54 кілометра протитанкових роїв, інженерних загороджень 86,42 кілометра, оновлено і розроблено нових КСС 1028,8 кілометрів, траншеї ходи сполучення 16,81 і та далі. Наразі ситуація на кордоні залишається напруженою. Україна не контролює понад 400 кілометрів своїх рубежів, визнає Віктор Назаренко. Відтак бойовики продовжують отримувати підкріплення з Росії, тож аби утримати інші рубежі, прикордонники отримують нову зброю. Армія передала їм кулемети, гранатомети та зенітки. Не обходиться, на жаль, і без втрат. Спочатку російської агресії загинули 62 прикордонники. Ще 11 зникли безвісти. А поранення отримали 3,5 сотні захисників українських рубежів. Росіяни практично не виконують, ну, прикордонники, угоди, ті, які визначають відповідні режими на державному кордоні і взагалі його функціонування. Наприклад, угода про спільний контроль. Угода про спільний контроль дозволяє на сьогодні юридично нам знаходитись на території Росії, фізично ми не можемо знаходитись на українській території з того боку, юридично знаходитись на території Росії і здійснювати разом з росіянами спільний контроль громадян, які перетинають державний кордон.